Друзі, всім привіт! Сьогодні ми вирішили походити по лісах. Такий дощ почався, ми на нього не очікували. Я вам вже показую першу знахідку, яка досить цікава, ну і дуже стара. Зупинився я в лісі на звук заліза і дивлюся, гарний чорнозем. І подивіться, тут впало дерево, ось коріння, і гляньте. Один шматок кераміки, другий шматок кераміки, третій шматок кераміки. Четвертий шматок кераміки. От кераміка по Русі орієнтовно. Ось тут в коріннях багато кераміки. Ось кераміка. Копнув пару сигналів, ну викопав лише 2 кульки. Тут теж під лопатою дуже багато кераміки. І в мене перший сигнал. Дуже важкий був сигнал, я його довго шукав. Але це перстень. Ось, на жаль, на щитку він тріснутий. Бачите? Але це давнина, друзі. Це вже є Русь. Ну, сподіваюся на це. Дощ посилюється. От. Що тут зображено, не скажу вам. Шкода, що ось тут тріс. Зараз продовжую шукати. Це вже цікаво в лісі знайти щось по Русі. Мабуть, був будиночок. У цьому відео розіграю ось таку срібну монету. Це 2 злотих 1933 року, Польща. Щоб взяти участь у розіграші, потрібно підписатися на канал, прокоментувати це відео, лайкнути його. Деталі розіграшу під відео. Бажаю всім успіху. Гей, друзі, у мене є крута знахідка і дуже стара. Це хрест Київської Русі 11-12 століття. Насправді тут дуже багато ямок і дуже мало кольорових сигналів. Я ще одну кулю знайшов. Тобто ходжу вже десь 15 хвилин і 3 сигнали. Колечко, перстень, куля і хрестик. Ну що ж, буду вам показувати. Сигнал був дуже такий мінливий, тому що є залізо довкола, але обриси ви вже його бачите, мабуть. Сподіваюся, цілий. А це не хрестик, це створка енколпіона маленького. Ага, я думав маленький хрестик. Ні, це енколпіон. Шкода, що лише створка і трішечки побита, але сам факт, я вже тут буду ночувати. Все, копаю. Копаю, тому що плуги тут нічого не били, ну а те, що він поломаний, це поломаний за життя. Супер! Друзі, вже лайк. Виходить, що в нас сьогодні коп по старовині. У мене залізний артефакт. Це ось така сокира Тесло, ось бачите. Здається, вона. Чи ні? Чи звичайна сокира? А ні, Тесло, бачите, бо обух так направлений. Ну, Русь. Є Русь. Ну, залізо не дуже в гарному стані. От така штука. Камрад підійшов, знайшов гарне вите колечко, витий перстень з олов'янистої бронзи по Русі, потім вам покажу. Ну, продовжую шукати. На досить великій глибині це десь 2 штика лопати. Можливо і більше. Ось такий артефакт. Спершу подумав ключ, але ні. Це ось така річ. Використовувалася по-різному. Це могла просто бути така петля на дереві в будинку. А можливо це, типу, однозуба вилка. Чи як то? Ні, дуже масивна. Ну, хоча все може бути. Ось така річ по давнині. Кольору дуже мало. Знайшов декілька обломочків і поки що нічого. Ну, продовжую ходити. Камрад показав своє колечко псевдовите. Подивіться, яке воно гарне. Ось. Клас. Руки в мене вже грязні, тому що падає дощ. Промокли рукавиці, а тут такий чорнозем, багно. І вже весь я в бруді. Ну ось класна знахідка. Дощ вже конкретно падає. Ось, мабуть, цілий день буде падати. Ну нічого. По чуть-чуть ми трішечки збираємо. Ось, і в мене є артефакт для вас. Що ви вважаєте, це є таке? Ну, я копаю різноманітні, дрібні сигнали. І зрозуміло, воно навіть розламалося мені. Зрозуміло, навіть такі сигнали. Здається, шматочок срібла. От, навіть взяти в руку важко. Ось візьму це. Шматочок срібла. Але знизу був цинк, який просто згнив. І знаєте, що це? Це шматок крила. Це було ціле крило від кокарди Вермахта.
Подивіться, що з неї лишилося. Срібло одне лишилося. Ох, ну отак от. І таке буває. Теж антуражна знахідка. Бачите, якби не знав, як виглядає крило кокарди вермахта, якби не знав, як виглядає кокарда вермахта, то б і не здогадався. Ну що ж, в мене сьогодні перша монетка. Біля того крила була. Мабуть, німці, бачите? 42-й рік, цинк, 1 пфенінг. Ну ще, непогано збереглися ці пфенінги. 1 поки що. Ось, дивіться, які сіренькі. Супер. Шукаю далі. Монетка вже є. Дивіться, друзі, який цікавий артефакт. На перший погляд тюбик, але йому скільки років? 80 вже років. Ось такий от. Німці. Ще фарба збереглася. Від чого тюбик? Не знаю. Ну, але сама суть. Такий червоний. Хто знає німецьку, пишіть в коментарях. Попадаються тут і артефакти радянської армії. Ось осколочна сорочка. Кожух на гранату РГД-33. Радянська. 33 – це 1933 рік. Її вироблення, виготовлення, не лише виготовлення, а винаходу. Вони широко використовувалися у Другу світову війну. Ось такий артефактик. Ну що ж, знахідка є знахідка. Це вам, друзі, не по полю пікати. Подивіться, через що нам доводиться йти. Який чистесенький, гарнесенький ліс сьогодні ми обрали. Через ці завали просто нереально перебратися. От, все завалено і залито водою. Багно. Ось. Ну що ж, доводиться і так шукати. До речі, це вже підсніжники сходять. І так ідеш. Ну гаразд. А то зараз провалюся під воду. Я йду прямо по цьому багнищі і сподіваюся щось напікати. Не знаю, який тут стан, але викопав декілька залізних речей. В принципі, залізо тут не зберігається. Вибрались з друзями в чистий ліс. Дощ перестав і навіть сонце ось виглянуло. Дуже гарно. Що ж, в мене є знахідка навіть в чистому лісі, хоча тут сигналю дуже-дуже мало. Малесенький бліндажик. Ось. І знахідка по вермахту. Ось. Шпенька. Алюміній. Ось така от знахідка. І така штука сьогодні на дивину. Тому що сигнал дуже хороший. Ну що ж, кручуся, можливо є жетони тут. У мене, друзі, друга монетка. Не очікував я в болоті знайти монетку. Ну, на цей раз це боратинка гнила. Але я її протер і дивлюся, є орел, так що вам показав. Польська боратинка Яна Казимира, 1660-ті роки. Я, друзі, добряче запарився, сигналів дуже мало, лише осколки. Але, як бачите, в мене трофей. Не витягну. Треба рубати коріння. Як бачите, це маузер. Лежить собі, мене дочекався через багато років. Але бачу, щось він, вже магазин кривий. Ось. Бачу, мабуть, він з пошкодженнями. Але бачу і шишка затвору. Зараз буду розкопувати. І подивимося, що з цього вийде. Витягував землю, викопував землю. То ще знайшов ось таку штучку. Це шматочок, вершечок від яєчка. М39 гранат. Ну, це металобрухт, але факт є факт. Пробуємо копати. Подивимося, що з нього вийде. У 1898 році німецька армія прийняла на озброєння нову гвинтівку, створену компанією Маузер, на основі попередніх моделей Гевер 98.
рушниця зразка 1898 року. Нова гвинтівка Маузера виявилася настільки вдалою, що в малозміненому вигляді прослужила в німецькій армії аж до кінця Другої світової війни, а також в різних варіантах поставлялася на експорт і вироблялася за ліцензією в різних країнах – Австрія, Польща, Чехословаччина, Югославія та інші. Першим бойовим використанням гвинтівки стало її використання у придушенні боксерського повстання в Китаї у 1900-1901 роках. Гвинтівки досі мають значну популярність, проте у вигляді мисливської зброї. Незважаючи на це, багато сучасних снайперських гвинтівок побудовані за зразком Маузер 98. За деякими підрахунками, Маузер 98 і його варіанти були випущені у кількості більше 100 мільйонів копій, що робить гвинтівку наймасовішою неавтоматичною зброєю у світі. Вкорочена версія Гевер 98 отримала у 1904 році позначення Карабін 98, Карабін 98Б по закінченні Першої світової війни і Карабін 98К у 1935 році. Магазинний карабін системи Маузер 98К став головною і наймасовішою стрілецькою зброєю Вермахту. Він був коротшим від моделі Карабінер 98Б та мав кілька невеликих поліпшень конструкції. Це остання модель в довгому списку зразків, розроблених братами Вільгельмом і Паулом Маузером в кінці 19 століття, що широко застосовувалися у арміях Європи і Америки. Камрада десь немає, нема кому мені допомогти. Ну, здається, я зрушив. Буду витягувати однією рукою, тягну, другою знімаю. О, ні, ще добре тримаю. А, ні, є. Та, Маузер. Цілий Маузер. Тільки він, мабуть, горів і патрони, магазин просто розірвався всередині магазині. От. Ну, буває таке. Ось такий артефакт, друзі. Зараз сфотографую в Instagram і все, звісно, я це прикопаю. От. Ну, це вже він нічого. Він не страшний, ось цей карабін. От, але я залізяча не збираю. Хіба що дуже цікаве по Київській Русі. Ну що ж, бачите, знахідка, в принципі, за ту знахідку вже лайк. Онлайн вам витягнув карабіна. Ну і це круто, карабін цілий. Зараз десь має бути ще тильник. Якщо він буде, то покажу. Я сьогодні тут тильники знаходив. Але вони були поверхневі і дуже гнилі, так що їх і навіть не показував. От. Я думаю, тут колись було багато такого добра, але вже немає. Ну що ж, продовжую шукати, копати. Побажайте мені успіху. Був цікавий сигнал, в результаті ось такий артефакт. Це половинка гранати по німцях М39, в народі яйце. Ось якраз половина. От по цьому вальці кріпилася друга частина. Це верхня частина. От. Ну, теж така знахідка. Звісно, я її викидаю, але вона наштовхує на різноманітні ідеї. Що ж, вже темніє, але ми ще шукаємо. Ось і підійшов до завершення сьогоднішній коп. Сьогодні копали і по Русі, по 11-12 столітті, і по Рейху. І завжди були знахідки якісь. По Русі і хрестик, і два персні, і, мабуть, вилка чи не вилка. Ну, а по Рейху ви бачили деякі дрібнички і Маузер 98К. Друзі, в мене мета, щоб цей канал набрав до кінця зими 10 тисяч підписників. Допоможіть мені у цьому. Якщо вам сподобалося відео, підписуйтесь на канал, коментуйте це відео. І до зустрічі. Бажаю успіху вам, успіху собі, щоб в наступних відео показувати вам класні знахідки.